жовтні 1918 року, коли імператор Австро-Угорщини Карл зрікся престолу, розпалась імперія. Так розпочинається конфлікт між українцями та поляками за контроль над Львовом. Місцева електрівня та газова станція залишаються нейтральними згідно угоди, які оголошують їх екстериторіальними. Робітникам цих закладів видають спеціальні документи, що дають право вільно пересуватися по місту. Спеціальні комісії, що складаються з трьох представників кожної сторони, гарантують нейтралітет електрівні та газової станції. Однак під час авіаатаки на українські позиції польський літак помилково бомбардує електрівню. Саме у Львові, Україна, була винайдена перша газові керосинові лампи, які стали головним джерелом освітлення в будинках. У 1853 році в аптеці під Золотою зіркою на вулиці Коперника Ян Зех та Ігнацій Лукасевич, розробники технології виготовлення газу з Бориславської нафти, встановили першу газову лампу. Через 5 років після винайдення газової лампи в 1856-му Львові газове товариство із німецького міста Десау збудувало завод із виробництва штучного газу із вугілля. Ввели його в експлуатацію 1 вересня 1857 року. Завод виготовляв газ із вугілля для освітлення аж до 1920-ї, коли до Львова із Дашави збудували газогін. Газове освітлення у Львові використовувалося аж до початку 1950 року. При цьому на час окупації Львова радянськими військами восени 1939 року кількість газових ліхтарів на міських вулицях більш ніж удвічі перевищувала кількість електричних. Газових налічувалося 4100, а електричних – лише 1950. У 1878 році за проєктом головного архітектора Львова Юліана Гохбергера почали споруджувати будівлю Галицького краєвого сейму. Тепер головний корпус Львівського національного університету імені Івана Франка. Систему електричного освітлення розробив львівський піонер електрифікації, інженер, винахідник та фотограф Францішек Рихновський. Електричне світло засяяло в будівлі Галицького краєвого сейму за рік до того, як у 1872 році Томас Едісон збудував першу в світі міську електростанцію в Америці. Запуск міської електростанції у Львові пов'язаний зі стартом трамвайного руху в місті. Нагадаємо, що саме у Львові був запущений перший в Україні кінний трамвай. Перша випробувальна поїздка відбулася 25 листопада 1879 року. У 1890-х роках у Львові було кілька місцевих електростанцій, які не обслуговували лише міський трамвай. Деякі з них знаходилися у готелях та прибуткових будинках. Наприклад, одна з таких електростанцій була розташована у будівлі колишніх галицьких ощадних КАЗ, яка тепер відома як музей етнографії та художніх промислів. Інша – у торговому комплексі «Пасаж Гаусмана». А ще одна працювала у готелі «Імперіал», де також був встановлений перший в Львові ліфт з електричним приводом. Ситуація змінилася із початком будівництва нового міського театру, нині Львівський театр опери і балету імені Крушельницької. На початку для електричного освітлення театру планували спорудити локальну електростанцію. У 1916 році Львівська міська електростанція, яка працювала на постійний струм, зупинила свою роботу через військові потреби. З акумуляторних батарей було вилучено свинець та мідь з кабельних ліній. У наступні роки, внаслідок інфляції та зростання вартості вугілля, тарифи на електроенергію кілька разів підвищувалися. З 1917 року в місті та на електростанції часто був дефіцит кам'яного вугілля, що спричиняло перебої в роботі. Це призводило до тимчасового скорочення робочого часу трамваїв на вулицях. Під час боротьби проти поляків польський літак випадково скинув бомбу на електровню. Під час пожежі було пошкоджено частину обладнання. Електростанція не працювала до травня 1919 року. Протягом Другої Речі Посполитої електрика для домівок була дорогою, або вартість електроенергії була майже як ціна 2 кілограмів хліба. Але якщо ви споживали багато електроенергії, то міністерство дозволяло вам платити менше.
Також абонентам, які споживали багато електроенергії, видавали подарунки, в першу чергу, різні побутові електроприлади, і таким чином стимулювали подальше збільшення споживання.